Будинок Павла Баннікова зовні схожий на велетенську кулю. Спорудити таке помешкання чоловік вирішив, коли купив старенький будинок в селі. Головний аргумент на користь хати кулі – дешевше будівництво. Я порахував, скільки буде коштувати ремонт цього. І порахував, скільки буде коштувати, якщо зробити цей. Цей виходить дешевше. Власне помешкання Павло Баніков разом із товаришем спорудив за 2 місяці. Для будівництва використовували лише природні матеріали. Отут між балкою цією тут знаходиться солома. А це глина, так? Так, це глина, шви зароблені глиною. Аби утеплити будинок, Павло продумав спеціальну технологію і для підлоги. Тут підлога зроблена з щурок, просипана глинами, ага. Вона із-за цього тепла, зимою тут ходиться босиком. І вона не дає підступ вологі, і воно зверху доска набита. У будинку немає звичних перегородок та кімнат, а посередині стоїть екологічна піч. Вона і обігріває помешкання, а завдяки спеціальній конструкції ще й економить дрова. Десь порядка 100 метрів, 120 метрів тут, рахуйте, площа така, знаєте, активна. І треба обігріти. Якщо сусід або людина, звичайно, такі хати, як стоїть в мене, це використовує порядка 2-3 машин дров, то я використовую неповну одну. Сферична форма помешкання, запевняє господар, дозволяє зберігати тепло. Це підтверджують і спеціалісти. Ця форма забезпечує просто при малій товщині стіни певну аеродинаміку, тобто коли вітер дує, то він обдуває, а коли є кут, то йде великі втрати на кутах. Павло Баніков у кулястому будинку живе вже 7 років. За цей час його відвідали чимало іноземців, які цікавились незвичним помешканням, аби скопіювати конструкцію. Найчастіше приїжджали гості з Польщі. А от українці енергоощадним будинком цікавляться рідше. Тетяна Орлова, новини, телеканал Віта.